тоже. Ну, дальше скажемо. Відкриваються потрошку магазини, там вже з дітками повертаються, з маленькими собачками. Ну, як раніше, город просто оживає, це дуже. Приємно. В Бучі я бачу тільки тут, ну тут теж вже ну, трошки, я думаю, що змінюється. Вже відновлюються вже там дороги, вже роблять, те потрошечку. Ну, вертається до життя вже. Дуже ми раді це бачити. І я ж кажу, якщо не бачите це. Родини ці, то майже як ми вже відходимо від цього всього. Життя ж не повинно зупинятися. Ясно, що воно повинно відновлюватись. Дуже боляче, що кацапи нам тут наробили. І ми це ніколи ніяке покоління їм це не простить. Я тут, це моє. Это моя Буча, я не могла ее оставить. Да, я понимаю, что я там ничего полезного не принесла, но это моя Буча. Чтобы никакой фашист тут не ходил. Поначалу шок, а потом понимаешь, что это уже наша реалити, и нужно менять свою жизнь и жить там, где есть, как есть. Жизнь идет, а жить надо. Какая бы она ни была, ну да, потому жить что надо. Это, если ты это не примешь, ты сойдешь с ума. Это точно.